Семикласник Михайло Максимець йде на заняття у англомовному таборі. Хлопець розповідає, тут він займається третій рік поспіль. Минулого року була волонтерка з Єгипту, її звали Фатма. Цього року вже з Ірландії, його звати Бредлі. Мені дуже допомагає розвивати англійську мову, цей табір. Зараз англійська мова потрібна скрізь. Вона допомагає в університетах, в особистому житті, коли тебе приймають на роботу, тому я і вчу її. Вчителька англійської мови у Берестечківській школі Наталія Скорбатюк розповідає, під час занять у таборі діти навчаються граючись. Процес відбувається винятково англійською мовою. Ми вивчаємо, як бути підприємцем, як розвинути свій бізнес, бути успішним. Ми обов'язково користуємося своїм креативним мисленням. Коли ми робимо якісь проекти, діти обов'язково повинні використовувати знання англійської мови, подавати ідеї тільки англійською мовою, представляти свої проекти тільки англійською мовою. Spanish clothes. Also, it can change mood. For example, if you have been working for 2 hours. У проєкті беруть участь волонтери з України та за кордону. Насправді я тут другий рік, тобто коли я була в 11 класі, це була ця школа, потім я закінчила школу, зараз я студентка, і ось це другий рік я сюди приїхала вже як волонтер. Бредлі Робінсон – волонтер з Північної Ірландії, в Україні вдруге. Він охоче демонструє знання української та розповідає, чому повернувся сюди знову. Добрий день, дякую, дуже приємно. Слава Україні, Ярослава. When I came last year, it was just a last-minute decision. Коли я приїхав в Україну торік, це було рішенням, прийнятим в останній момент. Так я б ніколи не поїхав до України. Я був у Сумській області в Глухові, і я очікував найгіршого. Проте це літо було одним з найкращих в моєму житті. Люди були дуже дружелюбними і гостинними. Хороша сім'я, гарна школа, прекрасні діти. Через це я повернувся сюди знову. Англомовний табір у Берестечку відвідує 40 школярів і 5 дорослих.